На перший погляд, це старезна закинута будівля, де вже давно не ступала нога людини. Насправді ж у цих приміщеннях навчаються діти. Це Залуцька загальноосвітня школа. Директорка закладу, не стримуючи емоцій, розповідає, умови, в яких навчаються діти, жахливі. Якщо розказати цю історію, це треба просто плакати. Відверто кажу. Це просто нонсенс якийсь. І якщо під час уроку падає на парту стеля, так? І якщо не можна помити підлоги, бо там з відер залатана підлога, то як можна навчатися в теперішньому часі? Додає, реформою нова українська школа, котру запровадило Міносвіти, тут навіть і не пахне. Ми не маємо змоги впроваджувати по-справжньому нову українську школу. Це раз. Ви бачили наші ті класи. Дітей зараз у нас є по 20, 22, 18 дітей в класі. Класи маленькі. Умови ужасні. А як приходить зима, так, коли уроки фізкультури практично взагалі немає де проводити. Діти грають теніс там, де 3 на 4 класна кімната. Що це за фізкультура, скажіть? 32 роки селяни чекали з надією нову школу. Та нарешті дочекалися. Вирушаємо на огляд нового храму науки. Доля цього закладу була досить таки плачевною, тому що почали будувати цей заклад в 1979 році. Так що можна підрахувати, скільки років ми чекаємо на цю школу. І я мала йти в перший клас, наші діти мали закінчити цю вже школу. Керівниця розповідає, так довго довелося чекати через брак коштів, зміну місцевої влади та їх інтересів. Саме через це будівництво призупинили аж на 18 років. Наразі усе позаду. На новий Залуцький ліцей витрачено майже 60 мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку. Це перші блюда, тут друге блюдо на пару підігрівається все. Тут створені усі належні умови для комфортного навчання та перебування школярів і вчителів. Затишна їдальня, просторі класи, широкі коридори, окремі вбиральні, душові, актова та спортивні зали. Умови для дітей з особливими потребами, пандуси, окремі санвузли та спеціальний ліфт. Відкриття довгоочікуваного навчального закладу запланували вже на 1 вересня 2021-го.